Родився і жив в Каховці. Я народився і жив у Каховці. Все життя я працював будівельником. Я досить успішно працював на заводі, досяг певної посади. Але потім завод закрився. Окрім як піти працювати на поле, в мене варіантів не було. Вдома почалися скандали, не вистачало грошей, і ми розлучилися з дружиною. Я залишився без житла, продовжував працювати на полях, доки не почалися проблеми зі здоров'ям. Звернувся до лікарні. Я 9 місяців провів у лікарні, а за 4 місяці у мене повністю зник слух. Керівник центру Валентин Лапицький розказує, Павла до них привела жінка, якась його далека родичка. Тоді чоловік був у відчаї. Він лікувався у туберкульозній лікарні і вже вилікувався, і йому треба кудись йти, а йти нема куди. Тому що його рідна мати живе у Росії. І він хотів, зразу бажав туди поїхати, але його на границі не пустили, тому що у нього там є якісь проблеми. Його привезли до нас, як вони сказали, вони не могли йому оформити там ні пенсію, нічого, тому ми за короткий термін це зробили. Наразі Павло чекає на першу пенсію з інвалідності. Крім цього, чоловік відвідує заняття з вивчення мови жестів. В центрі «Надія». У центрі «Надія» своїм піклуванням мене надихнули на подальшу боротьбу з усіма негараздами. Допомогли зробити документи, і я сподіваюся, що незабаром отримуватиму пенсію. Плани на майбутнє – хочу стати корисним у суспільстві. Знайти себе, якусь справу мені по силах. Павло зізнається, зараз болить серце за дітей. Їх у нього четверо. Більше року із дітьми він не спілкується. Сподівається, коли налагодить своє життя, зможе допомагати їм та бачитись. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.